Всім доброго дня! Ви в творчій майстерні Лесі Подгурської. І як я вам вже говорила, що з початком війни я перші 2 неділі взагалі нічого не могла робити. Потім, коли трошечки прийшла до тями, вирішила взяти в'язання до рук. Давно вже не в'язала, було багато замовлень з прикрасами. А так як зараз я прикраси не роблю, а щось хочеться робити, вирішила зв'язати собі плаття. І я вам обіцяла його показати. Ось воно, це плаття. Показую вам спочатку здалеку. І зараз підійду і покажу ближче. Це колір такий темно-сірий і рожевий корал. Ось це є пряжа шерсть. 100%. Дуже тонесенька. Не знаю, як тут видно. Бачите, для руки дуже тоненька. Такі зробила я взори на платі. От бачите, яке воно тонесеньке. Але воно досить тепле із-за того, що пряжа шерсть. Робота клопітка, але воно мене заспокоювало. І реально я уже трошечки заспокоїлася. Дуже мене тільки смущає це, що руйнується наша країна і гине дуже багато людей. З тим я змиритися ніяк не можу. До сирен я вже звикла, а от до смертей звикнути це нормальна людина не може. І кожне повідомлення, воно викликає у мене дуже великий смуток. І в'язання, направду, мене заспокоїло. Так, відносно. Оце так рукавчик такий. Це не манжет, але просто внизу узір і до верху просто такий гладкий з такими полосочками. І вирішила підібрати до цього плаття прикраси. Покажу вам, що я назбирала. Прикрас я трошки підібрала, дуже багато не підбирала, хоча подивилася, що всі, що я взяла так на око, в принципі, вони підходять. Але буде цікава ваша думка, подивитися і виберете, яке для вас найкраще підійшло до цього плаття. Ось, почну я з такого рожевого. Дуже на прикрасах зупинятися не буду. Покажу трошечки зближче. Такий рожевий кварц. Але розказувати не буду, щоб не забирати ваш час. Просто покажу як демонстрацію. Ось таке рожеве. Ще можна таке рожеве з сірим. Правда, рожеве тут трошки губиться. Але взагалі то може бути. Тут турмалін і лабрадор. Ви бачите, як видно іризацію. Як гарно. Можна взяти коралове. Трошечки відрізняється такого лососового кольору. І ось так воно дивиться. Також дуже гарно, як на мене. Я ж кажу, всі, що я підібрала, зараз ви самі помітите, що вони всі підходять. Просто якесь більше підходить, якесь менше, якесь більш нарядніше, якесь більш простіше. І це так теж добре, тому що є різні події, і на якесь хочеться бути більш такою вишуканою, наряднішою, а на якесь більш простішою. Отаке з коралу рожевого. Також можна з коралу губчатого, я попробувала. Також підходить. Дивіться, яка краса. Можливо, я сама себе хвалю, тому мені цікаво,
Ваша думка, що ви на то скажете? Також можна взяти ось таке з лабрадору на контрасті, зовсім поєднані з сірими нитками плаття. Ставлю. Ось бачите як. Також взагалі можна. Біле воно пасує до всього, наскільки стало яскравим. Також є цікаве із перламутру, із чорненим сріблом. Срібло 925. Ось. Ексклюзивне, цікаве. Дивіться, які намистинки і фурнітура, які шапочки. Срібло. І ще трошечки тут гематиту по кольору, тому що в мене вже не було таких срібних. Ну і це відповідно по ціні відображається, бо якщо б я ще сюди дала, ціна би була ще набагато дорожчою. А так, ось відставлю, дивіться, яка краса. Так. Ще можна коралове зі стародавнього антикварного коралу. Ось. Корал досить великий. Це моє. Дивіться, які великі намистини. Із срібними такими вставками. Це все антикварні. На 9 низок. Багатство. І на завершення ще ось таке намисто. І як на мене, оце мені найбільше сподобалося. Тут баламути антикварні і латунні намистини ручної роботи. Ось така краса. Баламути великі, гарні. Тепер буду чекати святкового дня і, напевно, що перемоги. І я вдягну, тоді вам покажу уже себе. Але в залежності від того, яка буде погода. Бо якщо це буде в жарку погоду, то, мабуть, я не одіну. Тому що це шерсть. І літом шерсть загарячу буде мені. Тоді буде якесь інше свято. І я вдягну. Наразі в мене нема настрою для такого вбрання. Але плаття зроблено. І обіцяла я вам його показати, тож показала. Також я хочу вам повідомити, я вже повторююся в кожному відео, що я створила акцію на сторінці Фейсбуку і Інстаграм «Допомоги Збройним силам України». І кожен день виставляю якийсь лот. 100% кошти перераховую на допомогу. Так що, хто хоче разом зі мною зробити добру справу, долучайтесь. Можливо, щось для вас появиться цікавеньке, і ми зробимо добру справу. Ну і, мабуть, це все. Всім гарного дня і до наступних відео.